Дорожня курява – щебінь під колесами. Водії знають, це неабияка небезпека – впіймати камінець у лобове скло з машини, що рухається попереду. Цей щебінь вилущується з дорожніх ям. Про те, що на цій дорозі, яка веде до Лебедина, ведуться якісь ремонтні роботи, нам повідомляє лише відповідний знак. А про обмеження швидкості руху можна й не застерігати. Бо однаково на таких ямах, якби й хотів, то швидше не поїдеш. Не перший рік водії клянуться перехрестя, але цього року замаячила надія. Національний проєкт «Велике будівництво» нібито дійшов і сюди, на Лебединську дорогу. Що це за об'єкт, які гроші мали б тут працювати і коли має здатися ця дорога в експлуатацію? Черговий об'єкт великого зеленого будівництва, бачите, багато зелених насаджень, бур'яни, безлад. Якраз це є і метафорично, бо таких будівництв, таких об'єктів в області достатньо. Саме цей об'єкт, він вартує 30 мільйонів наших з вами коштів. 30 мільйонів гривень, які наша область може втратити через недолугість керівництва. Знаєте, тут просто, ну, коли ти бачиш, жодної одиниці техніки, жодної людини немає, при тому, що час іде, золотий час для будівництва. От тут хочеться запитати, чого немає народних депутатів, чого вони не роблять селфі на такому фоні, чого немає голови адміністрації, який заставляє, тут хизується тим, що як гарно йдуть роботи. Ось вам від Сум декілька кілометрів і от такий безлад. На жаль, таких об'єктів у нас вистачає. За кілька кілометрів від цієї ділянки на автодорозі Київ-Суми, якраз на виїзді з міста, велике будівництво і направду кипить. Фірма солідна, техніки сучасна і повна. Асфальт кладуть за всіма правилами, вимогами і стандартами. Ми знаходимося на виїзді з Сум у напрямку столиці. Бачимо тут такі потужні ремонтні роботи. Чи вони виправдані, зважаючи на те, що і ця дорожня полоса у нас непогано виглядає? Безумовно, і я свідомо на цьому хотів наголосити увагу, що навіть серед критеріїв оцінки роботи чиновника, чи державного службовця, чи посадової особи, один із критеріїв основних є, наскільки ця людина ефективно використовує бюджетні кошти. Так от, тут ефект, як кажуть росіяни, наліцо. Нормальна дорога, але її роблять, ну, майже ідеальною, а погану дорогу роблять просто ніякою. Вбивають те, що гірше. І ще гірше роблять, а на нормальній дорозі роблять. Для чого це робиться? Ну це запитання, наскільки ефективно хтось, і повірте мені, за це хтось буде відповідати. Бо дорога, яка є в нормальному стані, капітально ремонтується, а в незадовільному її просто на неї не звертають увагу. Навіть якщо прикинути, що сьогодні вартість одного кілометра середньопоточно є в межах 10-11 мільйонів гривень, то ось ці 4-5 кілометрів, які тут зроблені на нормальній дорозі, це 50 мільйонів. Чи не краще було б їх розподілити в напрямку Суми-Охтирка, наприклад, де є просто, ну, жахливі там, да, відрізки шляху. І, власне, і ця дорога державна, і та державна значення. Тобто для цього треба просто включити розум і скоригувати проєктно-кошторисну документацію. А далі те, що повинен робити чиновник – їхати в Київ, переконувати, що оце кошти вже виділені на Сумську область, давайте їх перекладемо туди і зробимо наші дороги такими, які вони повинні бути. До речі, на фоні цієї майбутньої новісінької автостради в'їзний знак Суми виглядає украй непривабливо. Самі подивіться. І ржавий, заріз кущами, і небезпечною рослиною, алергеном, амброзією. Очевидно, око контролю з боку відповідальних осіб сюди давно не заглядало. А треба було б відповідно до посадових обов'язків. 26 жовтня освітяни з усієї Сумщини зібрались на свою щорічну педагогічну конференцію. Головна тема – освітнє середовище як простір для гармонійного розвитку нового покоління. Керівник області наголошує на важливості місії педагога, який несе знання молодому поколінню – майбутньому держави України. Як голова обласної державної адміністрації, хочу вас запевнити, що як і центральна влада, так і обласна влада буде піклуватися і дбати про ваш добробут, про забезпечення самих процесів навчання. Підтвердженням того, що я кажу, є програма нашого президента Володимира Олександровича «Велике будівництво», за допомогою якої виділені кошти на будівництво 15 освітніх об'єктів. Національний проєкт «Велике будівництво» – так званий проєкт «Три п'ятірки» – 5 дитячих садочків, 5 шкіл, 5 спортивних майданчиків. І певно, що в Степанівській об'єднаній територіальній громаді знаходиться один із цих об'єктів. Він заявлений як нове будівництво, хоча проєктно-кошторисна документація розроблена ще у 2017-му, тож він все-таки перехідний. До 1 вересня тут мали б урочисто відкрити добудову до дитячого садочка «Орлятко», адже діток у громаді, дякувати Богу, прибавляється. І хоч з такого будівельного матеріалу, як газобетонні блоки, будувати легше і швидше, все ж помітно, що роботи тут не початий край.
Чи правильна в мене інформація, що 1 числа оцей корпус мав бути вже введений в експлуатацію? І якщо це так, то чому затримка відбулася, яка причина? Якщо б роботи велися своєчасно першим підрядчиком, який, по суті, виборов це в Прозоро цю закупівлю, то, власне, ми так і планували, що 1 вересня відкриємо садочок. Але, на жаль, так трапилося, що підрядчик у нас недобросовісний. Спочатку він звертав, що це завдяки коронавірусу він не може вести роботи, адже це київський підрядчик, приїжджати сюди не з руки. А потім і припинилися взагалі роботи, і ми на сьогодні відмовилися від нього. І оголосили 10 серпня, оголосили новий тендер, взяло участь 9 учасників, і на сьогоднішній день іде вивчення документації, визначення переможця. Якщо все піде гладко і все ж таки ми визначимось переможцем, то до 1 грудня ми плануємо все ж таки відкрити цей садочок. Це черговий сумний приклад великого будівництва на Сумщині. Насправді об'єкт повинен був здатися в цьому році, в ідеалі це було б до 1 вересня. Жодного депутата, голови обласної адміністрації, чиновників, які за це будівництво закріплені, також немає. Здається, що за ширмою знову ж нам хочуть заховати справжню правду. Ви бачите, я думаю, що будь-яка людина, яка хоча б якимось чином дотична до будівництва, розуміє, що в цьому році зробити це будівництво закінченим просто нереально. А які кошти сюди мали бути вкладені? Мені якраз дуже цікаво, що як буде звітувати губернатор президенту через те, що цей об'єкт є одним із 5-5-5, там де 5 дитячих садків, 5 шкіл і 5 спортивних майданчиків. Кошти були прогарантовані урядом ще на початку березня. Вони були в системі ДФРР, заплановані, проєктно-кошторисна документація була належним чином оформлена, 10% від загальної суми гарантувала селищна рада. Хтось своїх зобов'язань не виконав? Скоріше за все, і боюся, що вже й не виконає. Погано, що ці гроші, ви розумієте, вони це просто втрачені можливості для Сумської області. Адже все-таки це гроші Державного фонду регіонального розвитку, це державні кошти, і ми могли б їх освоїти, а відтак просити, вимагати, ну, і так далі, могли б просити інші кошти, тобто додаткові. Зважаючи на ці темпи низькі або відсутність їх, мені здається, що шансів в нашій області отримати додаткове фінансування дуже мізерні. Пробуксовка із тендерами на виконання певних робіт відбувається не тільки у Степанівці. До 1 вересня не встигають із завершенням робіт у школах в Нижній Сировиці і в Недригайлові, розповідає Іван Боршаш. Відповідна ж документація, що ці факти підтвердить, у наступному випуску програми «Знати правду».